повністю зруйнована стінами Миколаївського університету імені Петра Могили, як нагадування про російські злочини. Його працівниця Олена Філімонова ледь стримує сльози, згадує, як рятували з колегами університетські документи. Можливо, це комусь дасться, ну, скажімо, абсолютно незначимим, да, там певні папери. Але, наприклад, для нашого відділу міжнародних зв'язків це досить було складним врятувати ті договори з іноземними партнерами, які були укладені, тому що фактично це основа нашої співпраці. Маємо збирати докупи свої емоції, робити свою роботу, допомагати усім, чим можемо, навіть якщо це на якийсь момент там зібрати скло, витерти пил, позамітати. Олена – координаторка проєкту, на який вдалося виграти грант від Erasmus+. Каже, він допоможе, зокрема, оновити матеріально-технічну базу вишу. Загальна сума гранту – це 777 тисяч євро. Також передбачене певне співфінансування, тобто кожен із університетів робить іще свій внесок. В планах керівництва університету не просто відновити будівлю, а зробити її кращою, ніж вона була до початку повномасштабної війни. Перші дні обстрілів вишу його студенти та викладачі влаштували імпровізований суботник, розповідає проректор Юрій Котляр. Ми офіційно не визначали ніякі суботники, тому що боялися за людей, боялися за те, що як ми скажемо, завтра ви всі приходите, а потім може бути приліт. Тим більше ж ви самі знаєте, в яких ми ситуації знаходилися, коли прильоти були фактично кожного дня. Тому кожен факультет визначався, коли йому краще, коли наводити порядок, коли приходити. Кадри понівеченої будівлі не залишили байдужими і його випускників, розповідає ректор Леонід Клименко. Станом на 21 грудня колишні студенти надіслали до 500 тисяч гривень на відбудову університету. Також матеріалами допомогла обласна військова адміністрація, зокрема вікнами та ОСБ-плитами. Задіяні й інші благодійники. Десь біля 1000 квадратних метрів вікон замінено, так, двері десь біля 120 внутрішніх дверей замінено вже, так, придбано. Десь зовнішніх дверей, наскільки я пам'ятаю, 32 зовнішні двері і плюс 3 вхідних. Біля 3000 квадратних метрів дахів і біля 2000 приблизно квадратних метрів підвісних стель. Ну і, звичайно, там сотні світильників. Станом на 21 грудня над відновленням будівлі закладу працює до 35 робітників. Нагадаємо, внаслідок збройної агресії РФ 4 ракетами С-300 була суттєво пошкоджена будівля вишу та матеріально-технічна база. 31 серпня ректор університету Леонід Клименко звернувся до всіх небайдужих людей з проханням посприяти матеріально у відбудові університету. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.